Христос рождається! Шановна велика Іршавська родина, щиро вітаємо вас з новорічно-різдвяними святами та новим церковним роком. Нехай Ісусу поміч буде, а Матір Божа береже від зла. Бажаю здоров'я, радості, миру, щастя земного і тепла. Зі святом вас усіх! Ом ясненько хрести, пастушки на полі, у святкого, а ще щось такого до столу святкого.